Якби ви були, народилися дівчинкою, як би вас звали? Або Афіна, або Ута, або Ядвіга. Мені подобаються такі от трошки варварські імена. От, скажімо, Афіна мені подобається саме не в такому, не в античному класичному розумінні, mm-hmm. а скоріше в ахейському. Тобто mm-hmm. така ще дика Греція, коли ще не було скульптури. Така необтесана. Така. Да, це античність Гомера. А Ядвіга, ну це Ядзя. От Ядвіга Вітольдівна, причому, ага, щоб було б круто. Ядвіга Вітольдівна, це ж ну круто. Все одно так по-чоловічому звучить. Так, ну власне, ну це така лицарка. Ядвіга Вітольдівна, це така човіха, яка може взяти дворучну сокиру і просто розігнати кубло алкоголіків, скажімо, на парадніки. От так от. Або Ута. Ута – це красиве таке германське ім'я, готичне. От мені таке подобається. От так. З вами була Ута Вітольдівна Семисюк. Анжела Анатоліївна Семисюк. Врешті так виходить.